Франція може направити війська в Україну, якщо лінія фронту просунеться в напрямку Одеси або Києва. Президент Франції Еммануель Макрон на зустрічі з парламентськими партіями заявив, що відправлення військ в Україну можливе, якщо російські окупанти прорвуться на Київ чи Одесу. Макрон показував парламентарям карти можливих напрямків ударів росіян по Україні. Він згадав сценарій, який може ініціювати інтервенцію просування фронту у бік Одеси або у бік Києва. Повідомив представник комуністичної партії Фаб'ян Руссель. Водночас представник ультраправої партії Національне об'єднання Джордан Бардела стверджує, що немає жодних обмежень та червоних ліній. Координатор партії Нескорена Франція Мануель Бомпар розповів, що приїхав на зустріч занепокоєним і поїхав ще більш занепокоєним. 26 лютого Еммануель Макрон зібрав у Парижі саміт лідерів. Президент Франції допустив відправку до України західних військ. Низка країн НАТО у відповідь на заяви Макрона публічно відкинули ідею відправки військ в Україну, серед них, зокрема, Польща, США, Тьо Німеччина, Чехія, Канада та Велика Британія. Можливість відправки військових не стали відкидати прем'єр Естонії Кая Каллас, а також міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас. Він уточнив, що йдеться тільки про навчальні місії, глава Генштабу. Армії Нідерландів генерал Онно Ейхельсгейм заявив, що слід залишити всі варіанти відкритими. Дякуємо за перегляд, лайк, підписка. Переможемо разом. Переможемо скоро.